ні за іншого кандидата, тому що вони іноземці. Ми не проти іноземців, ми з повагою до них ставимося, але ми вважаємо, що нав'язування нам зовнішнього управління – це приниження українців, це приниження нашої держави. Серед 45 мільйонів українців можна знайти трьох аудиторів, незалежних людей, авторитетних людей, які провели б незалежний аудит НАБУ. Бо, як ми розуміємо, відповідно до закону про НАБУ, аудит може бути підставою, негативний аудит може бути підставою для звільнення директора НАБУ. Усі ці події, які зараз відбуваються в парламенті, це боротьба за інструмент. Всі побачили, що НАБУ – це гострий інструмент. І тепер хочуть його використовувати, і влада хоче використовувати, і президентська адміністрація хоче використовувати, і американці хочуть використовувати. Чому вони і втручаються в цей процес? Тобто всі намагаються використовувати НАБУ в політичних інтересах, для зведення політичних рахунків, для впливу на директора НАБУ, який організовує роботу Національного антикорупційного бюро. Ми вважаємо, що НАБУ має бути незалежним. Ніхто, ні президент, ні парламент, ні уряд не повинні впливати на його діяльність. Аудитори НАБУ повинні бути обрані з українців в прозорий спосіб, для того, щоб суспільства не було претензій до їхньої діяльності, до їхньої заангажованості. Як тільки ми дозволимо, щоб НАБУ використовувався в політичних розборках, це дискредитація всього процесу боротьби з корупцією. Тому що одні казатимуть, корупціонери, кого переслідуватимуть, казатимуть, що це політичні репресії. І суспільство буде бачити, що це так. Тобто це дискредитація зусиль мільйонів українців, які сподіваються на те, що НАБУ почне ловити жирних мишей. Для того, щоб вони ловили жирних мишей, вони повинні бути політично незалежними, незаангажованими. Ніхто не має права впливати на їхню діяльність. Тому Радикальна партія підтримує незалежність НАБУ. Ми підтримуємо законопроект, який дає право НАБУ на проведення прослуховувань. На цьому тижні в мене запланована зустріч з директором НАБУ Артемом Ситником, де ми хочемо обговорити питання про створення антикорупційних судів. Сьогодні позиція нашої фракції – ми проти створення антикорупційних судів, бо інакше тоді в мене питання, а куди мільйонам українців іти, до якого суду? Якщо для корупціонерів створюють окремий суд і кажуть, що цей суд незалежний, а мільйони людей, в яких господарські спори, цивільні спори, адміністративні, кримінальні, їм до якого суду йти? Коли ми кажемо, що всі інші суди залежні і продажні, це позбавлення українців на незалежний суд. Але голова бюро готовий провести з нами дискусію для того, щоб спробувати нас переконати у доцільності створення антикорупційних судів. Ми готові до цього діалогу, ми готові чути аргументи, якщо нас переконають, можливо, ми змінимо свою позицію. Але ми вважаємо, що суд незалежний, суд об'єктивний, суд чесний повинен бути не тільки для корупціонерів і для НАБУ, а для кожного українця, щоб баба в селі пішла, в якої курку вкрали, чи за межу, щоб вона могла себе захистити. А без грошей, на жаль, сьогодні в наших судах нічого не порішаєш. Справедливість треба для кожного українця, а не тільки для корупціонерів чи для тих, хто з ними бореться. Пане Лісько, скажіть, будь ласка, з приводу зустрічі вчорашньої керівників фракції з президентом, про що говорили? Я інформував про це громадськість, фракція Радикальної партії, я, як лідер партії, ми вимагали кількох речей. Перше, оприлюднення меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Українці мають право знати, що відбувається і які умови висуваються в меморандумі. Друге, ми говорили про НАБУ, про те, що НАБУ має працювати незалежно. Третє, ми вимагаємо від прем'єра Гройсмана підвищення пенсій, щоб вони внесли законопроект про підвищення пенсій для українців, так як вони обіцяли. А інакше ми ставитимемо питання про відставку уряду Гройсмана, якщо не буде підвищення пенсій. Ми пропонуємо підтримати законопроект про внесення змін до Конституції, щоб закріпити за фермерами право господарювання на землі, щоб транснаціональні корпорації латифундії не розтягнули землю.